Переїхав я на другий город, де посаджена картопля пізня білороса та слав'янка. Переїхав я на штатних колесах і багато мені в відео писало, а чого не прополена картопля, як ти підгортаєш, а чого не просапана. Я ніколи її не підгортаю, не просапаю, просто коли вже підгортаю все зараз. А якщо в міждуряді є бур'ян, тоді просто бур'ян де-не-де можу вимикнути. А так вирішив показати. Зробив я опорні колеса, транспортувальні колеса на свої підгортачі. І вже тут я діляночку таку маленьку просто прошурував, відбив від бур'яня. Бур'ян такі дощики були пройшли і бур'яна хватає. Ну отак воно собі згладило просто бур'янчик. І хотів показати, як відрізняється як відрізняються стандартні колеса штатні від тих зварених мною колес ґрунтозащіпів, що просто можна траву збити на таких стандартних колесах. Підгорнути картоплю просто нереально. От, показую, що я вже зробив. В принципі, навіть такі малесенькі бугорки нагорнуло. Це просто перебити траву і розпушити землю. І йдемо до мотоблока. Хочу показати, що я таке зробив. Зробив я собі такі колеса опорні. Значить, тут я був все зварив із уголка, четверка мінімум було. Все надійно, все класно. Колеса такі здорові, але це все дуже важке. Воно надійне, воно просто таке важке. Я це все зрізав. Потім я покажу, що це в принципі, в мене було перед цим відео. Я показував, що я там понаварював. Але в мене десь там валялася ось така профільна труба. І така квадратна профільна труба. Не знаю, там тут двоєчка чи троєчка. І я це все зварив. І я зрозумів, що сюди такого навантаження не потрібно. Ось тут навантаження все йде. Я коли купив таку квадратну трубу профільну, це двоєчка була 100%. У нас троєчка не продавалася. І воно почало вигинатися, її почало крутити, тому я забив таку трубу. Ось тут лише навантаження йде. Для полегшення всього цього комплексу поставив я стандартну заводську щіпку. І тут вона почала викручуватися. Це все повикручувалося. Це вся моя система стала боком. Значить, все то заводське, то все просто не потріб. Ось така щіпочка. Да, вона важка, але я собі робив її ще для плужка, щоб був поворотний механізм. Я вже зрозумів, в принципі, я можу орати, але воно мені не потрібно. Перший рік я так був загорівся, да, я поорав, але я це все буду зрізати, цю частину, щоб ще полегшити цю щіпочку. І тут вже приварюю я оцей трубочку цю. І це також там 4 чи 5 мм. Там 8 мм там товщина, це вже перепутав. Ось це настояща щіпка. Я поставив полегшену, ця має 7 кг, а заводська має 3 кг. І я назад поставив свою рідну щіпочку, тому що воно потужно, а то все заводське, воно все барахло. Значить, я все переварив. Все зрізав, лише оця укріплена частина дуже потужна, що тут лише навантаження. А для коліс, для транспортування або опорні колеса, тут ніякого навантаження не треба. Це просто воно легесенько собі підтримує. І ще я хотів би поставити, щоб поліуретанові ці колеса, може неправильно виговорив, вони полегшені, ці також полегшені, але тут були зроблені ще колись дуже давно на тачку. Такі підшипники тут. І це все теж, вага така собі. Але все у мене було, вся ця щіпка, що я приварив, було 15 кг. Тепер воно має в мене 4 кг і разом з колесами 7 кг. Вся ця частина має зараз 7 кг. А то, що я зварив, лише саме рамка була, уголки 15 кг і плюс колеса були в мене
по 7 кг. Це в мене було ззаді навантаження 30 кг. Що змінилося? Просто легесенько, як пушинка, піднімається. Ну, тепер до роботи покажу, як в мене це все працює. Дуже класно, мені подобається. Тому, хто захоче, можна розміри зняти. От на відео, ближче, далі. Так. Ну, поїхали, подивимося, як вона підгортає. Пройшовся я 2 проходи в одну і другу сторону, видно, який бур'янець підриває. Однією рукою веду і зараз покажу ще зблизька, як маленьке навантаження і вже стандартні колеса пробуксовують. Такий бур'янчик видно. Пробиваю. Ще до підгортання далеко, але бур'янчик проб'ється і буде легше вже картоплі підростати. Тут у нас кукурудза пробита, картопелька, зараз бурянчик пробіжу, буквально пару хвилин і ця вся полоса буде пройдена. Ось такий бурянчик. Ось так роблять підгортачі. Я налаштував опорні колеса, щоб коли я змінюю кут атаки, вони просто йдуть за плугом. Ту глибину, яку потрібно, вони просто підтримують тут по колії. Зараз буду проходити вже ці остальні рядки і покажу, як він у роботі. З моєю перевареною цією комплексом підгортачів, ті, що я ззаді зрізав, дуже легко мені піднімати, тому що спереді ще стоїть навантаження. Швелер, він має 15 кг. І той збалансує це навантаження. Я став перед новим рядочком і тут в мене є такі, я можу щіпочкою накрутити, змінити кут атаки, але я поставив так, щоб лише збивати бур'ян і як себе поводять стандартні штатні колеса. І отак поїхали. Даємо зразу газку, одною рукою я зможу все показати.
Неудобно трошки. О, поїхали, так. Просто травичка, підкривається травичка і все. О, колеса пробуксовують на моїх ґрунтозачіпах, такого би не було. Ну, можу трошки підняти я собі зараз щіпочку тут атаки. Але просто це, що телефоном внизу, ось так. Видно, як. Трохи заїхав. Поїхали далі. Ось собі саме ПМЗ. От рука у мене і все. От колеса маленькі навантажені, пробуксовують. Але мені цього достатньо, щоб розрихлити трохи землю і збити бур'янчик. Ну, видно, пішов так косо, за того, що просто одною рукою. Ну і бур'янчик такий хороший вдарив. В принципі, я це ніколи не роблю, але в попередніх відео, в моїх трансляціях написали, а чого ти це не робиш? Ну, вирішив зробити і показати. Тут у нас Слов'яночка і Біла Роса. Ну, погнали далі. Розворот. Назад дуже легесенько. Тепер включаємо передачу. Розворот. Включаємо передачу. Просто назад рухаємося. І стаю на новий рядочок зараз. Все, і погнали. Більше газку, вперед. Просто рихлення, просто рихлення. Осе такий тут спереді є. Воно собі просто рихлить. І все. Це не підгортання картоплі. Так, трохи зупинився, подивимося. Ось так воно собі прорихлило. Був дощик. Бурянчик такий собі нормальний. Ну, в принципі, якщо його лишити на пару тижнів, тут вже буде у коліна. Ось такий він собі. Ну, дуже легко і просто він себе мотоблок веде. Погнали далі. Паску. Все. О, тут однією рукою. І він собі по колії просто йде. Але це все за рахунок опорних колес, тому що раніше в мене опорних колес не було, я таке робити раніше не міг. І дивимося далі, як я підгорнув, ще щось скажу, покажу.
ось такий маленький перепад на городі, просто такий був бугорочок і одразу колеса пішли пробуксовувати. Залізними грунтозащіпами в мене такого немає. Якщо вони просто зариються, тоді може пробуксовувати. А так, ну в принципі, якщо рукою вести, то все налажується і все нормально. За того, що колеса пробуксовують і вже мене потягнуло в сторону. От що таке штатні колеса, це все не потріб. Завод, виготовлячі, для чого вони це все роблять? Поставили би хоча б 12 колеса, не ці 10, 4х10. Це такі все, я вже говорив не раз, що це такий не потріб, нікому не потрібно. Але я хотів би показати, як в реальності воно працює і на таких колесах. В принципі, розрихлити нормально. Навіть можна було вище би підняти, бо це вже навіть маленьке таке підгортання йде. Поїхали далі. Ще мені писали в коментарях, що такі підгортачі це просто продирає землю, потрібно дискові, саме надійні. Я би не сказав, картоплю росте, картопля така достатньо крупна, росте. Дискові підгортачі в мене теж в планах є зробити, але те завжди не вистачає недостатньо часу, то підгортаємо на таких. Якщо я вже зроблю дискові, тоді покажу, як в мене буде працювати з дисками. А так, дуже класно себе показують такі підгортачі. Поїхали далі. Тут картоплі пізньої посаджено 6 соток картоплі. Якби не мої зйомки, я думаю, що не 10 хвилин, 30 хвилин це все підгорнуто і забуто. Навіть тут я був трошки опустив нижче і навіть похоже на підгортання. Але це не підгортання, це просто рихлення землі. Зараз покажу ближче. Якщо сапою брати, то можна сказати, що це підгортання. Підгортати я вже буду, покажу ще раз, як я підгортаю. Попереднє відео в мене є, як я підгортаю. Ось так. Видно такі бугорочки. Все.
Все, в мене тільки один рядочок і зараз покажу, як в мене воно вже буде. Я піднімаю просто транспортування. В принципі, зараз опорні колеса, потім вони будуть транспортувальні колеса. Я просто переїжджаю з одного города на другий город. Дуже швидко і ефективно. Якби можна було на ґрунтозачіпах переїжджати, я би навіть ці не ставив, навіть близько. А так ґрунтозачіпи тарахтять по дорозі. Незручно. Тепер в мене вже останній рядок і трошки під надкосом йде, але все одно тут більше нагортає оця сторона права, а ліва сторона менше. Але все-таки йде, потихеньку йде. Покажу зараз спереді, як воно буде. Вся робота в мене вже виконана по розпушуванню і травичку позбивав. В принципі, це все можна дуже швидко зробити. Побіг з одного городу на другий город. І тепер вже нічого не міняючи, дивимося, що я буду робити. Зараз у нас підгортачі трохи опущені і ми ручкою змінюємо кут атаки, відкручуємо. Видно, як видно, як змінюється. Отак. Піднімаються. Все. Вже так вони піднялися. Ну, ще чуть-чуть підкручу. Все, вони вже носики у нас затерті. І тепер я лише завожу мотоблок і погнали далі. Ось так. Тепер вони вже транспортувальні колеса. Тобто виконують функцію, регулюються і по висоті, і по ширині. Буду приміняти для своїх різних там далі проєктів. Ну, це сама полегшена форма. Вже то, що я зрізав, я зрозумів все-таки, що не потрібно тут з такого сильного металу, такого достатньо навіть отакого квадрата. І профільна труба, скільки тут 2 на 1,5 чи не знаю, ну треба заміряти. Все як видно, підгортачі підняті від землі, ось так. Рівно 2 секунди і вже вони в транспортувальному такому вигляді. Все, погнали вже на базу.